Лайв-студія «День» продовжує працювати для вас наживо. А усім нашим глядачам одразу хочу нагадати, що працюємо для вас у прямому ефірі, і ви маєте можливість, скажімо так, доєднатися до роботи нашої студії. Можете робити дзвінки нам у прямий ефір і також залишати повідомлення у Viber. Номери для дзвінків і повідомлень у Viber ви зараз побачите на ваших екранах. Тож, якщо ви хочете запропонувати якусь тему, чи ви маєте питання до наших спікерів, обов'язково пишіть нам. Ну і як я вже зазначив, цей блок ми будемо починати з вімкнення від нашого кореспондента, який знаходиться біля Одеської обласної держадміністрації, де сьогодні відбувся брифінг Департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА. А власне, що можна сказати по підсумкам цього брифінгу, дізнаємося у Владислава Євжеського. Він вже на зв'язку з нашою студією. Владислава, вітаємо. Тобі слово. Вітаю, Денні. Ми знаходимося біля будівлі облдержадміністрації. Саме тут відбувся брифінг з приводу питань епідситуації в Одеській області. Зі слів директора департаменту охорони здоров'я в облдержадміністрації Наталії Одарії Захарєвої, ситуація в області виходить із-під контролю. Тільки за минулу добу захворіло 56 дітей та 41 медичний працівник. Завантаженість ліжок у області складає 74%. Директорка також застерігає усіх дотримуватися дистанції та усіх протиепідемічних норм, а також звернути увагу на вакцинацію. Зазначу, ще учора до України прибуло 215 тисяч доз китайської вакцини CoronaVac. За словами гендиректору Центру обласного здоров'я Оксани Денисенко, ця вакцина є повністю ефективною, а також у жодному разі не потрібно користуватися різними вакцинами. Тобто у нашому випадку це Covishield та CoronaVac, який прибув ще учора. Також, за її словами, на сьогоднішній день у області провакциновано 5530 людей. Низькі темпи вакцинації пояснюються тим, що ми знаходимося, власне, на другому етапі щеплень, а також це залежить, власне, від кількості населення самої області і від цієї кількості населення виділяють певну кількість медпрацівників, які, власне, і проводять щеплення. А наразі у мене все. Передаю слово вам, студія. Влади, хочу уточнити, скажи, будь ласка, чи вдалося поставити запитання під час брифінгу щодо темпів вакцинації Одеської області, чому вони такі низькі? На жаль, я вас не чую, в нас технічні труднощі. Зрозуміло, влади, в мене теж сьогодні технічні труднощі. Влад, дякую тобі за вімкнення. Це був наш кореспондент Владислав Євжеський. Він підбив підсумки брифінгу з Одеської облдержадміністрації, де сьогодні інформацію надавав Департамент охорони здоров'я Одеської ОДА.